Друзі, я вас вітаю. Це проект «Інтерв'ю дня». В студії працює Микола Малкович. І сьогодні ми з вами, як то кажуть, спробуємо доторкнутися до прекрасного. Адже у нас сьогодні до ефіру завітали дві чарівні панянки. Саме організатор конкурсу «Міс Кривий Ріг 2019» – це Валерія Аверіна. І володарка цього титулу – Ксенія Кравчук. Доброго дня, дівчата. Добрий день. Отже, «Міс Кривий Ріг» – такий масштабний, такий гучний захід. Скажіть, будь ласка, от на шляху до своєї мети, я впевнений, що ви поклали туди титанічні зусилля, щоб все ж таки найбільша сцена міста, такий масштабний конкурс. Скажіть, будь ласка, мені, які перепони і труднощі були у вас на цьому шляху? Звісно, на білі дуже багато синяків, але зато є опит. І в следующий раз ми зробимо це більш масштабно. Чи вперше ви організовуєте подібні івенти? Вперше. Раніше ніколи нічого не організовувала. А де взялася ідея саме такого конкурсу? Так як в нашому місті вже більше 10 років нічого такого масштабного не організовувалося, а так як у нас в місті дуже багато красивих, замечательних і умних дівчинок, нужно было посмотреть, показать нашему городу, что наши девушки тоже достойны короны. Ну, впоратися самотужки, я думаю, досить складно було. Чи допомагав вам хтось у організації цього івенту? Да, помогали близькі, родственники, спонсори, всім благодарність большая. Було досить багато партнерів, наскільки мені відомо. Ну, про них ми трошечки пізніше поговоримо, а скажіть, от, шановні наші красуні, це питання, мабуть, буде до вас обох зараз, тому ми поділимо його на дві частини. Досить багато було дівчат-претенденток на корону, на титул «Міс Кривий Ріг», але ж все-таки ми бачимо Ксенію сьогодні в нашій студії. 23, так, дівчини було? Або я помиляюся? Ні, 23 дівчатки. Тож, зі світової практики відомо, що такі дівчата повинні відповідати певним критеріям. Які критерії відбору були і чи були вони взагалі на конкурс «Міс Кривий Ріг 2019»? Да, у нас було два відборочних тура. Це рост, возраст, брали ми во внимание. І все? Ні, почему? Ми смотрели на дівчинок дефіле. Зріст, ага. Дівчатки у нас показували дефіле ще. Окей. На отборочном туре. Плюс были фотосессии, посмотреть, насколько девочки умеют работать с камерой, насколько они фотогеничны. Скажіть, будь ласка, Ксенія, так. Ви як людина, котра опинилася у центрі усіх подій, ви перебували у конкурсній частині цього прекрасного івенту. Скажіть, будь ласка, яка атмосфера вирувала серед дівчат, серед конкурсанток, і чи відчувалася якась напруга? На удивление, атмосфера была очень такая дружелюбная. Несмотря на то, что все мы конкурентки, и каждая хотела получить это звание, забрать корону и главный приз, мы очень сдружились с девочками. Это такая девичья дружба у нас получилась, трехнедельная. Мне еще очень помогало то, что я принимала участие в конкурсе со своей подругой, которая моя первая вице-мисс Диана Иванова, и мы... О, так вы еще и поделили призовые места. Да. Мы друг друга поддерживали за кулисами, переодевали, успокаивали, кормили батончиками. Что тоже очень важно. Да, атмосфера за кулисами была очень такой напряженной местами, но дружелюбная, никто никому шпильки не ломал, колготки не рвал и не прятал там выходные платья. Просто прекрасно. Багато дуже людей відвідали цей захід. Палац молоді в нас був просто переповнений. Але не всі, все ж таки, криворіжці змогли побачити на власні очі все, що коїлося в той прекрасний вечір. Розкажіть, будь ласка, якою була конкурсна саме програма? Скільки взагалі було дисциплін, якщо це слово можна взагалі використати у цьому контексті? Изначально это было дефиле в футболках и в лосинах, купальники, шубы и вечерние платья. Также девушки показывали номера свои, кто-то танцевал, пел, акробатика была, стихи рассказывали. Тобто це був, скажімо так, основні ті дисципліни, так, в яких всі красуні на подібних контестах себе проявляють, тобто дефіле, ну і, звичайно, конкурс талантів. Ксенія, який у вас талант, завдяки якому ви отримали цю корону? Я розказувала стих. Ух ти. Да.
И чи великий він був? Он был относительно небольшой, 40 секунд, но он был очень чуткий и вот такой вот о любви. О, ну, вам, як то кажуть, про любов читати сам Бог велел. Давайте трошки перенесемося в ту атмосферу, і мені дуже цікаво, переможці таких конкурсів, у них є якісь особливості, точніше, особливі обставини. Після перемоги ви попадаєте, скажімо так, в таку залежність від цього титулу. У вас є певні обов'язки і зобов'язання. Чи є у міс Кривий Ріг такі ось обов'язки? І там відвідування якихось благодійних заходів або, можливо, десь якась дипломатична місія. Конечно, я бы хотела и хочу и буду принимать участие в благотворительных каких-то мероприятиях, конкурсах, акциях. На своих социальных страницах я буду проводить сборы средств, которые мы потом в дальнейшем будем направлять на помощь детским домам. С конкурсом «Кривой Рог» мы уже посещали несколько детских домов, и я бы хотела дальше вот их поддерживать в финансовом плане какими-то вот вещами, в которых они нуждаются. А чи є якісь обмеження, які на вас накладає організатор? Можливо, вам не можна приймати участь в якихось рекламних кампаніях або ще щось? Ну, таких условий не було ізначально, тому, мабуть, всі двері відкриті. Це просто прекрасно, тому ви можете використовувати це прекрасне звання, як вам заважається. Давайте поговоримо про те, чим займається у нас міс Кривий Ріг у буденному житті. Скажіть мені, будь ласка. Да, я в этом году закончила юридический институт, четвертий курс. Вот, решила не продолжать развиваться дальше в этом направлении, в сфере юриста, и переключилась на бьюти-индустрию. Я мастер по оформлению бровок и ламинированию ресниц. А вот, мне нравится то, чем я занимаюсь, я делаю это с удовольствием и делаю девушек Кривого Рога еще красивее, подчеркивая их естественную красоту. Але і з юридичної точки зору також ви зможете відстоювати свої права, якщо да. хтось зазирне на ваше авторство або на ваші роботи десь да. в інтернеті, я думаю, так. Добре, Валерія. Давайте повернемося до вас і поговоримо все ж таки про організаційну частину цього цього заходу. Які плани у вас, як у організатора, на майбутнє? Що ви взагалі думаєте ще створювати або продовжувати розвивати напрямок б'юті-індустрії і краси в нашому городі, в місті, в городі? Да, конечно. В мае 2020 года у нас будет новое мероприятие – конкурс красоты «Мисс Кривой Рог 2020». Так что желающим девушкам дверь открыта. Окей. А в інших якихось напрямках не збираєтесь себе випробовувати? Звісно, хотілося б. К Новому году я хочу зняти кліп на одну із своїх пісень і презентувати іменно на міс Кривий Рог 2020. До речі, про вашу співочу кар'єру, так не тільки Ксенія у нас показала свій талант і те, як вона красномовно зачитує вірші, але і ми побачили вас як співачку. Це досить незвичне для нас амплуа. Я маю на увазі у вашому обличчі. Тому розкажіть, будь ласка, окрім кліпу, які взагалі у вас є плани на свою співочу діяльність? Звісно, хотілося б на велику сцену, я сподіваюся, що у мене все вийде. Я училась просто на артиста-вокаліста, і пора свою дитячу мечту воплощати в реальність. Я вам тільки можу побажати успіху у цьому, тому що ця дорога досить така терниста і до зірок, скажімо так, далеко. Але якщо є віра, то все вийде. Це обов'язково. Благодарю. Окей, давайте ще хочеться поговорити про якісь особисті досягнення. От закінчується 2019 рік. Так, ви створили такий прекрасний івент. Ви виграли головний титул цього івенту. І зараз хотілося б подивитися назад. Так, уже 11-й місяць минає цього року. А які, окрім цих досягнень, який у кожної із вас був такий особистий гол, особисте досягнення за 2019 рік? Можливо, ви щось теж хочете відмітити у цьому напрямку? Ну, мені кажеться, по сравнению з тим, що я забрала корону і отримала звання міс Кривий Рог, це складно переплюнути, грубо говоря, да? Вот, тому навіть не знаю, яке
событие станет ярче, чем это. А вы, Валерія? Записала несколько песен. Угу. Скільки саме, повідайте? Дві поки місце. Поки дві. Добре, їх можна десь почути? Скоро можна буде на Ютубі. А, на Ютубі. Тобто ви зараз працюєте у цьому напрямку більш активно, так? Як ми говорили про вашу дитячу мрію. Я бажаю вам підкорити всі музичні майданчики, які є для розповсюдження вашої музики, тому що тема музики особисто мені також близька. Тим паче, от іде, скажімо так, така тенденція у розвитку б'юті-індустрії. Бачите, ви закінчили юридичний, так. Ви зараз займаєтеся тим, що, як ви сказали, це правильно називається? Оформлення бровей. Оформлення бровей. Да. І ламінування. Ламінування, так. Я взагалі, для мене це темний ліс, тому що я і б'юті-індустрія – це досить такі різні поняття. Це, можливо, видно по моєму обличчю, але от така тенденція, що люди, отримавши якусь там більш-менш серйозну професію, таку як юрист, все ж таки йдуть в цей напрямок. Скажіть, будь ласка, чи багато людей взагалі було застосовано на закладі Міс Кривий Ріг, на заході Міс Кривий Ріг, для того, щоб допомагати дівчатам з оформленням їх зовнішності? Так, у нас були салони красоти, які нам допомагали, одні з масштабні. Це у нас був салон красоти Наталі Зуб і Статус. Вот. Нам допомагали, збирали нас і множество інших мастерів. Окей. Окрім того, що у нас є переможниця, яка з нами сьогодні знаходиться, які ще дівчата особисто на вас, Валерія, створили враження, справили враження? У нас, кроме міс Кривий Ріг, ще перша віце-міс і вторая віце-міс. Що, в чому полягав їх талант? Я розумію, що всі дівчата були красиві. От Ксенія у нас зачитувала вірш, а ці дівчата чим вас вразили? Торт. Перша віце-міс спекла. Дуже вкусний, ми потім попробували вместе. Скажіть, будь ласка, вона це робила в режимі онлайн, прямо на сцені, або вона просто винесла торт? Вона вдома пекла і робила відео, як це все відбувало, весь сам процес. Слухайте, ми також тут робимо зараз відео якесь. У нас тут є дуже багато технічного персоналу, які допомагають нам потім монтувати це все і оформлювати. А чи не може бути такого, що хтось допомагав за кадром нашій віце-міс? Як ви вважаєте? Чи все було чесно? Я лично знакома з Діаною, знаю, що вона дуже любить готувати, вона завжди щось вкусненьке випікає, тому я думаю, що в цей раз теж було все чесно, від душі і з любов'ю. Я ж забув, що це ваша подружка, тому що ж ви ще можете нам сказати? Я не думаю, якщо вам допомагала ця прекрасна дівчина на самому контесті, що ви будете казати, що вона десь злукавила. Окей, добре. Якщо казати в плані організації, в плані вибору майданчика самого нашого палацу молоді, чи вибір стояв спершу на ньому, або ви роздивлялися якісь другі, інші приміщення? Так, да, у нас були варіанти. Це театр Шевченка, але він дуже маленький, там всього 600 чоловік може поміститися, а у нас був зал на 1500 чоловік. Це наймасштабне приміщення, яке є у нас в місті. Якщо не секрет, скільки людей було присутньо на цьому заході? Тяжело сказати, я думаю, 1300 десь. Так, да, тобто, зал був майже повний забит. Так, тобто майже повністю ви закрили всі пусті місця у цьому залі. Добре, а я бачив там по відео з цього івенту, що були якісь VIP-міста і місця, і були якісь місця просто, де можна було сидіти. Скажіть, будь ласка, чи ви запрошували спеціально поважних гостей, чи всі могли, хто бажав, присісти от прямо перед сценою і в процесі насолоджуватися краєвидами, які перед ними відкривалися, і, мабуть, трошки себе попестити шампанським або чим ще? VIP-міста ми давали нашим спонсорам. І все.
Друзям. Спонсори, друзі. Тобто, якщо б мені захотіло сісти десь там, то в мене б не вийшло, якщо б я не став спонсором. Добре, скажіть, будь ласка, було таймінгу я бачив, що цей заход затягнув скільки в нас? Майже 5 годин? Так, 5 часов. Все це вийшло так заплановано або десь були якісь зміщення? Розкажіть нам трошки про внутрішню кухню цього дійства. Ізначально ми повинні були почати в 5 часов вечора, у нас було багато фотозон і немножко у нас була задержка. Ми почали около 6 часов. Окей. І у середньому, от ми сказали, скільки у нас дисциплін було? 4. 4 дисципліни. У середньому кожна з дисциплін скільки часу у нас займала? У нас ще були зв'язні гості, які виступали. А що ж ви нам не кажете про наших зіркових гостей? У нас була Маша Гоя, яка була у нас вже в журі. Арсеній Журавель. Теж наш гость. Арсеній Журавель. Машу Гою я знаю як співачку, котра також родом з нашого міста. А от Арсеній Журавель – це, розкажіть мені, я просто не… На X-Factory він виступав, так. Да. Ага. Шикарний голос. Я вибачаюсь, я не знаю просто цього прізвища, але він мене також не знає, це нормально досить. А скажіть, будь ласка, а от система оцінювання конкурсанток у чому полягала? Я чую, що було журі, там була Маша Гоя. Хто ще був присутній у журі і яким чином саме оцінювали наших дівчат? Віталій Чубенко, Геопро, Вадик Зібров, Яна Дьячук, Маша Гоя і Яна Цвеккушка. Слухайте, ну всі знайомі прізвища прозвучали. І що полягало в їх обов'язках? Смотреть, як дівчатки двигаються, на пластику, на номера, як вони показують, які номера. Оцінювали професійним своїм взором те, що відбувалося на сцені. Да. Я вас зрозумів. Чи може ви хочете комусь подякувати за те, що допомагали вам у створенні такого контесту? Так, звісно, велика благодарність моїй сім'ї і моєму мужу. Дуже добре. Також у нас є генеральний спонсор, которому ми, звісно, теж хочемо сказати спасибо. Це магазин «Валерія», гостиниця «Імперіал», салон красоти «Наталі Зуб» і «Статус», «Кімс Екочистка», ресторан «Автограф» і «Стара Прага», «Емті Сервіс», «Сістерс Арома Кривий Рог», «Хардпринт», спа-салон «Аура», «Конфетти» і також покази одежди, в яких ми дефілірували, це «Дизайн Фітнес» і «Мішель». Також у нас була фотозона «Мэри Белл». Всім большое спасибо за таку підтримку. Вот. І я приєднуюся до подяки і дякую також і вам, що ви сьогодні були у нас. На цьому будемо прощатися. До нових зустрічей!